Анна Кохановська із піснею «Вербова дощечка» просто зараз у прямому ефірі дарувала вам чудовий настрій. Спасибі тобі величезне. Анют, ідемо до нас, доєднуйся. Вітаю вас з Великоднім та дарую вам розумних курчат. Спасибі тобі величезне. Бачите, які розумні курчата. Це щоб, мабуть, ведучі нашої ранкової програми були не менш розумними. О, бачите, яка краса. Спасибі. Ані, ну, а я натомість хотіла у тебе запитати, чи любиш ти свято Великодня? Так, я люблю свято Великодня. А є якісь традиції от вашій родині? Як ви його святкуєте? Палити яйця, там, почити паски. Ну, ми печемо паски та фарбуємо яйця. Угу. Ну, тобто, коли я на початку нашої програми говорила про те, що діти теж дуже люблять світле свято Воскресіння, то я не помилилася. Ну, мабуть, люблять вони ще його через те, що є багато цікавих великодніх ігор, пов'язаних саме із символами цього свята, із писанками. Я тобі теж пропоную трошечки пограти. Дивись, у мене у корзинці є чимало писанок. Тобі треба обрати одну з них, яка тобі більше до вподоби. Ага, ну я тоді оцю оберу. Так, з писанками вирішили. Знаєте, що з яйцями пов'язано чимало ігор, ну, зокрема, чокання яйцями. Поки що цього робити не можна, тому що вони не освячені. А потім, чиє розіб'ється, той програє, да? Є ще катання яєць з гірок із перешкодами, ну, будь-які там цікаві ігри. Ну, а я тобі пропоную сьогодні іншу гру. Чиє яйце буде довше обертатися навколо своєї осі, то виграє. Згодна? Пограємо? Ну, давай. Підходь сюди ближче. На 1, 2, 3 давай крутимо. Да? 1, 2, 3. Так, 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 так. Давай, Аня, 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 вболіваємо за тебе. Ну, трошки менше, так. Але то нічого. Спасибі тобі величезне, Ань, за те, що сьогодні співала для всіх наших телеглядачів, за те, що зіграла зі мною, не побоялася. Попереду ще багато великодня в твоєму житті. Я думаю, що багато перемог попереду, добре? Спасибі, до нових скорих зустрічей. Проводжаємо тебе під оплески наших телеглядачів. Нехай Аня почує цю енергетику навіть через екрани телевізорів. Ну, а Великдень дійсно красиве свято з масою цікавих звичаїв, тому не варто в цей день обходитися тільки фарбуванням яєць. Порадити своїх дітей веселими великодніми іграми, і це свято запам'ятається їм надовго. До речі, нам було дуже цікаво дізнатися, чи люблять свято це свято малеча, як розуміє його суть і як долучається до нього. Тому ми побували у гостях у вихованців Херсонського ясла-садка номер 5, отримали купу емоцій та задоволення від спілкування із ними, тому вам також пропонуємо.